Майже 6 років чоловік Валентини не ходить. 2 дні тому він з інсультом потрапив до міської лікарні. По завершенні госпіталізації жінка звернулася до оперативного штабу Червоного Хреста з проханням допомогти у перевезенні чоловіка додому. Вона забрала 8 марта скору допомогу. Ми її з інсультом, лежачи вже трішки часу. І упало давлення низьке. Дівчинка зробила кислородне йому. Кислород подсоединили. Тут же вообще в машине мы не приедем, не сможем. Да. У вас хорошо, что служба есть. Мне вчера подсказали, девочки, что есть такая служба, которая действительно обслуживает, и проблем нет. Волонтери щоденно мають до 10 виїздів перевезень маломобільних людей, розповідає Олександр, волонтер Червоного Хреста. Буває дуже багато, і дистанція буває дуже різна. По місту і 10, і більше буває, коли як. Скрізь роздали візитки, давали наші номери, є гаряча лінія, люди дзвонять, от телефон не замовкає, можна сказати. За допомогою звернулася і Клавдія. Жінка з переломами руки та стегна самостійно не може дістатися з лікарні додому. Ой, у мене рука поломана, і зараз бідро сильно зашибло, там були трещинки, воно вже було поломане. Я не знала, ходила, болить. Все, вдома у мене син паралізований лежить. Ну, у мене артрит, артроз і остеопороз второї степені, у мене вже кості почали розрушатися. Потім малейше, чуть-чуть усильно, все, у мене все ламає. В оперативному штабі Червоного Хреста до транспортування маломобільних людей задіяно 14 волонтерів, розповідає Аркадій Дабаян. Такою допомогою почали займатися півроку тому. Цим питанням займається наразі аварійно-рятувальна служба Червоного Хреста України. Навчені фахівці, люди, які пройшли окремі курси медицини катастроф, мають відповідні сертифікати. На автомобілях, які також обладнані для виконання цих завдань, вони перевозять маломобільних із лікарень додому, з дому до лікарні. Загалом оперативний штаб і люди, які пройшли навчання, це 14 людей. Будь-хто з них в змозі це зробити. Робота ця фізично нелегка. Волонтери допомагають у перевезенні маломобільних людей Миколаївщиною, між областями та навіть між країнами, розповідає Аркадій Дабаян. Нам вдалося провести дуже важку операцію по евакуації людини з чеського міста Брно до Миколаєва. Це біля 1600 кілометрів. Разом з чеськими колегами через 3 країни ми повернули людину додому. За півроку реалізації цієї програми волонтери перевезли понад 2000 людей, розповідає Аркадій Дабаян. Звернутися за допомогою можна, залишивши заявку на гарячій лінії за телефоном 0800 335 101. Єлизавета Кротик, Суспільне новини, Миколаїв.